Аби проїхати до будинку на Курчатова 1Б, водії змушені заїжджати у траншею. Мешканці пояснюють, вона лишилася після рівня теплоенерго. Люди кажуть, що у сусідньому дворі після втручання журналістів і депутатів все гарно заасфальтували. І не розуміють, чому їхні звернення ігнорують. Ми зверталися в телефонному режимі, писали листи, от є лист управління житлово-комунального господарства. Нам гарантували, що після того, як закінчаться ремонтні роботи, буде відновлено благоустрій нашого будинку. Є територія, так, і там от просто коли проходить зливовий дощ, так, її затоплює. Тобто пройти, в принципі, в мене автомобіля немає, пішого я пройти не можу. Весь бруд, вся грязь, яка є, вона вся несеться додому. Так, після заміни мереж виглядає двір цього будинку. Голова ОСББ пояснює, власними силами бруківку не вкладе. Каже, робітники навіть не обгородили територію, а будинок новий і тут живе багато молодих сімей з дітьми. Він демонструє нам гарантійний лист від теплопостачальника. Роботи розпочали навесні, а закінчили понад 2 місяці тому. Телефонуємо до них вже, якби в телефонному режимі, звертались до депутатів, депутати так само в телефонному режимі, звертались до керівника теплокомуненергії. Є з цією проблемою, він все обіцяє тиждень за тиждень, і так і роботи не проводяться, і мешканців це вже обурює. А це вулиця Коновальця, 12-й будинок. Зі слів Віри Касянчук, тут Рівнетеплоенерго 2 місяці прокладає труби. На її думку, роботи тривають надто повільно. Збирають гроші на труби, щоб зробити в підвалі. І то розрили, то все, 2 місяці вже розрите те лежить, не загорожено, нічого. Я не знаю, може там хто і падав, якщо я не знаю. Але скільки може вже, щоб то було не розрите. Ніхто нічого не робить. Насправді заміна мереж триває не 2 місяці, а декілька тижнів, заперечує голова. З його слів, це планова заміна труб, гарячого водопостачання та теплопостачання. І мешканцям просто треба трохи потерпіти. Труби утеплюються сучасними матеріалами для зменшення втрат тепла. І бо втрати теплоенергії лягають все одно на мешканців. І це треба розуміти. Безумовно, є певні незручності. Спеціалісти теплоенергії телефонували, запевняли в тому, що якщо вони щось пошкодять з точки зору благоустрою території, вони все встановлять. Тому буквально за тиждень роботи закінчаться, там огороджена розрита територія певним належним чином. Коли фото ями на Коновальці оприлюднили у Фейсбуці, користувачі написали: випадок не поодинокий. Наприклад, це фото двору на Млинівській 39. Аби дізнатися, скільки дворів розкопано у Рівному, ми звернулися з інформаційним запитом до Рівнетеплоенерго. Водночас попросили там прокоментувати побоювання людей з Курчатова і Коновальця. Поки чекаємо на відповідь тепловиків, запитуємо у міського голови, як рівнянам діяти у таких ситуаціях. Дуже просто, звертайтесь до мене, ми таке вставимо на облік, і воно все буде зроблено. На жаль, не так швидко, бо теплоенерго зараз найбільше хоче зробити ремонт у теплотраси, бо треба буде подати гарячу воду і теплоносій. Але точно буде на контролі і все буде зремонтовано. Вибачаю за незручності, але вони все будуть зроблені. Володимир Струс, Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.